Ось це Єва. Їй 8 місяців. Це маленька Арніка. А це Бакарді. Домініці виник 12 років. Дівчинка показує своїх домашніх карликових їжаків. Говорить, Єва – мама цих двох малят. Вона викормила і своїх їжачків, і їжачків від іншої матері, яка відмовилась від них. Екзотичні улюбленці. Таких майже ні у кого немає. Вони товариські. Цей вид їжаків виведений спеціально для домашніх умов. Їх треба привчати до рук. Домініка показує, як правильно брати тваринок. Під живіт. Ось так. Це не такі колючі їжаки, тобто вони не колючі, як дикі. Як домашні улюбленці, їжаки невибагливі. Вранці просинаєшся, вмиваєшся і прибираєш у їжака, щоб не було запаху. І все, ти увесь день вільний. Їм можна вибірково приділяти час. Тобто вони на тебе не образяться за те, що ти до них не підійшов і не взяв їх на руки. Ну, не чіпають і не чіпають. Ну і добре, посплю я. Ой, не трогають, ну і ладно, посплю-ка я. Африканський карликовий їжак Єва в свої 8 місяців виростила вже 10 дітей. Любить поїсти вночі та великі компанії. Її донька Арніка сором'язлива попри своє рідкісне забарвлення. Бакарді – прийомна донька Єви. За характером флегматична, спокійна, наче Будда, говорить власниця їжаків та мама Домініки Єкатерина Винник. Ось ця дівчинка народилася від двох чорних батьків із американськими лініями. І унікальний украс у тому, що на суцільному окрасі без білих плям на тілі. У неї вийшла така маска Арлекіно. І друга дитинка також має дуже гарний насичений окрас – Сніжинка. Можливо, перецвіте у шоколад. Кінцевий окрас у них змінюється до 6 місяців. Домашні їжаки їдять раз на день. За їхнім раціоном треба слідкувати ретельно, бо від цього залежить інтенсивність покрову тваринок, каже Екатерина. Я не даю живих. Це глибока заморозка та зберігання у тій же морозилці. Перед вживанням розморожуємо за півгодини до прийому їжі. А щоб їжаки були здоровими, треба обробляти їх двічі на рік. Від внутрішніх та зовнішніх паразитів – це краплі на загривок, краплі для котят. Мешкають їжаки у спеціальних акваріумах. Я відмовилася від кліток. Ну, майже одразу, тому що клітки – це протяги і неможливо зберігати тепло. У Домініки, наприклад, їжак мешкає у боксі-вітрині, тобто попереду скляна стінка, а інше – з дерева. Майже увесь свій вільний час їжаки сплять, тому після прогулянки часу не гає. Усе, пішла одразу спати.